Дуже приємно бачити в цьому залі кращих науковців, кращих освітян країни, а також тих, на жаль, небагатьох депутатів, кого турбує доля української науки. Що казати про сьогоднішній стан? Ви це знаєте краще за нас. Сьогодні рівень фінансування науки в Україні відображає ставлення влади до науки. 0,6% ВВП йде на фінансування науки в Україні, в той час як в Європейському Союзі, куди ми прагнемо, це 2%, а в таких країнах, як Швеція, Фінляндія, понад 3-3,5%. Ця ситуація є абсолютно неприпустимою. В результаті такої в лапках політики за роки незалежності кількість науковців скоротилася в 5 разів – з 300 тисяч осіб до 64 тисяч науковців. До чого це призводить? До того, що ми перетворилися на світовий університет, на фабрику талантів. Ми молодь тут навчаємо, а потім вони від'їжджають і працюють на економіку інших країн. Там платять податки, там роблять економічний добробут. А ми залишаємося експортером сировини – лісу-кругляка, металобрухту, зерна, кукурудзи. І залишаємося бідною примітивною економікою. Так от, сьогодні це розуміння приходить все більшим і більшим депутатам в цьому залі. Тому ми будемо цю ситуацію виправляти. Шалений відтік кадрів, про які сьогодні вже говорили. Тільки за останні 5 років на 5,5 тисяч дослідників, молодих дослідників, скоротилася кількість науковців. Це абсолютно неприпустимо. Рівень безробіття молоді 25%. Слухайте, ціль економіки і ціль держави має бути створювати нові робочі місця. І наука – це фундамент вітчизняної промисловості. Тому мені це питання болять. І я хочу сказати, що в нас сьогодні є і гарні новини. Бо я хочу повідомити, що в процесі формування бюджету ми з Олегом Ляшком, з паном Співаковським, з паном Вовком, з багатьма нашими колегами народними депутатами звернулися до прем'єр-міністра щодо збільшення фінансування вітчизняної науки. До нас звернулася Академія наук з відповідним зверненням. Ми проаналізували, дуже жорстко критикували уряд, проводили перемовини. І на сьогодні з нашої вимоги збільшити фінансування вітчизняної науки на 600 мільйонів гривень, ми домоглися збільшення на 367 мільйонів гривень. Безумовно, це не те, що було би достатньо, але це суттєвий крок вперед, який би був неможливий, якщо б ми не об'єднували зусилля наших однодумців і в парламенті, і не мали би вашої підтримки. І останнє, я хочу наголосити, що нам потрібно міняти філософію. Наука – це не стаття видатків. Наука – це рушій економічного розвитку. Сьогодні високотехнологічний експорт України становить близько 6%. Це африканський рівень. Такі країни, як Чехія, Японія, Корея, мають понад 20% в структурі високотехнологічного експорту. Так от, сьогодні, збільшивши фінансування науки, ми її врятуємо, а наступний крок – це реформування, це об'єднання зусиль держави, науки. 30 секунд, завершуйте, будь ласка. Це об'єднання зусиль за моделлю потрійної спіралі науки і освіти з одного боку, реального сектору економіки з другого боку і держави, для того, щоб держава свідомо проводила політику на розвиток вітчизняної науки, вітчизняної промисловості. І тоді роль науки буде визначальною в економічному розвитку нашої країни. І тоді соціальні стандарти будуть такі, як в Європі. Те, чому ми прагнемо. Але це жодним чином не відбудеться само собою. Тому я вітаю ваші зусилля і ми будемо продовжувати. Дякую. Запрошую до слова пані